На які події врожайне 15 березня вже готові розповісти журналісти телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». З вами Анна Товт. Вечір добрий. 78 років по тому – незалежність Карпатської України. Історія лідера – батьківщина Августина Волошина. Аналіз роботи – засідання колегії соціального захисту. А ями й далі латають – аварійний ремонт доріг. В небезпеці – підтоплена школа, без зрушень – сімейні драми. Боротьба, як вона є – змагання з хортингу. Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення. Про це повідомив секретар РНБО України Олександр Турчинов. За результатами засідання Ради, він заявив про ескалацію російської агресії проти України, насильницьке захоплення українських підприємств, розташованих на території окремих районів Донецької та Луганської областей. В зоні проведення антитерористичної операції не буде ніяких провокацій допущено і ніяких проявів диверсійної чи будь-якої активності, яка шкодить безпеці країни. Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України будуть залучати громадськість, але ні судимих, ні провокаторів, а тих, хто реально хоче допомогти державі, забезпечити повний контроль над виконанням рішення Ради національної безпеки і оборони. За його словами, Кабінету міністрів доручено невідкладно розробити і запровадити план заходів із забезпечення безпечного і надійного функціонування паливно-енергетичного і металургійного комплексу України. Проаналізувати негативний вплив на економіку та бюджет країни та вжити заходів щодо їх мінімізації. Турчинов також зазначив, що керівництво антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях повинно вжити вичерпних заходів з нейтралізації можливих збройних провокацій. Нагадаю, за минулу добу в зоні АТО поранено 7 бійців, повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. З початку конфлікту на Донбасі загинуло щонайменше 9940 людей. Про це йдеться в оприлюдненому звіті Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Понад 2000 осіб, які загинули в ході бойових дій, цивільні. Та це тільки офіційні дані. Знають та шанують, в краї відбулися урочистості з нагоди 78-ї річниці проголошення державної самостійності Карпатської України. Подробиці у сюжеті. Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України. Отак Августин Волошин 78 років тому оголосив незалежність Карпатської України. Про це пам'ятаємо по сьогодні. Для кожного з присутніх цей день – справжнє свято. Я прийшов зранку, квіти поставив, все, як має бути. Великий праздник для нас – це свято. Урочисті заходи розпочинаються покладанням квітів до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Як і тоді, майже 80 років тому, нині лунає гімн України. Міжнародне становище Карпатської України у той час кожним днем ускладнювалось, а вибороти суверенітет хоч і ненадовго, але вдалося завдяки подвигу карпатських січовиків. Того часу минуло 78 років. Так, є багато могил у нас у Ужгороді, в Хустці і взагалі по всій Закарпатській області. Битва відбувалася на Червоному полі 15-17 березня. Так, ми знаємо, що Карпатська Україна відстоювала 2 дні лінію фронту. 2 дні вони все-таки тримали оборону. Звідси починається Україна. Ми говоримо про сьогодні про вільну Україну. Саме ці хлопці виборювали для нас з вами вільне життя у вільній незалежній Україні, як писав колись Тарас Григорович Шевченко. І хвала і честь, і дійсності низький уклін тим молодим хлопцям, які загинули. І сьогодні ми шануємо їхню пам'ять. Традиційно сьогодні, 15 березня, пам'ять полеглих вшановують і на мітингу реквіємі у меморіальному парку «Красне поле» поблизу Хуста. На Красному полі 78 років тому відбулася вирішальна битва. На місці, де загинули воїни Закарпатську Україну, відбувся мітинг реквієм, де краяни вшанували подвиг карпатських січовиків, які боронили нашу державність і національну ідею.
Сьогодні, 15 березня, ми відзначаємо 78-му річницю Карпатської України у її столиці, у місті Хост. Вже за мить стартують заходи на Красному полі, а наразі невеличкий екскурс у минуле. Карпатська Україна 1938-39 років – доленосна подія в житті всього українського народу. Закарпаття відіграло вагому роль в історії державотворення України. Краянам добре відомі історичні факти минулого, в тому числі відомості про Карпатську Україну. Першим президентом її був Августин Волошин, прем'єр-міністром Юліан Ривай. Сойм визнав державною мовою українську, затвердив державний гімн і державний прапор синьо-жовтих кольорів, який є символікою України і по сьогодні. Це була дійсна держава, її просто знищили. Тому це, я думаю, загальна національна трагедія. І я думаю, що на слідуючий рік воно має наше вище політичне керівництво трошки повернутися лицем. На жаль, із-за байдужості в той час у Європи, яка стояла на порозі Першої, Другої світової війни, вони вирішили принести на алтарь нашу молоду українську державу, Карпатську Україну, і вона загинула буквально за декілька годин. Не могли гімназісти, які вирішили стати на захист цієї держави, оборонити її державність від регулярних армій угорської Хортийської армії. Держава, яка проіснувала всього один день, вмита кров'ю її захисників, юних земляків золотими літерами, увійшла до історії. Честь і слава. Кажуть, що Україна починається з кожної точки, з кожного серця. І я думаю, що вона якраз і починається саме з Хуща. Ці молоді хлопці, які загинули, борючись з навалою військ з Угорщини, показують нам ту мужність, той героїзм і ту прагу і любові до України. На місці бойової слави наших захисників у меморіальному парку «Красне поле» відбувся обласний мітинг «Реквієм». Розпочався він традиційно із урочистої ходи та пострілів. На Красному полі були присутні представники з усього Закарпаття, депутати та громадські з різних куточків краю, делегації з багатьох політичних партій та областей. Звернення з нагоди 78-річчя Карпатської України надіслав і президент. Тема єднання українців була основою ідеології Карпатської України. Закарпатці палко бажали допомогти, цитую, нашим братам скинути московське і польське і румунське ярмо. Цій відбудові поможе нам тільки єдність народу, велика віра в свої сили і віра в те, що Бог призначив нам провести свій народ до волі. Кінець цитати. Добрим словом згадали січовиків, відновили у пам'яті історичні факти тих буремних кровавих подій та поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Наприкінці заходу священники відслужили панахиду за полеглими січовиками. Ім'я Августина Волошина в пам'яті краян, їх дітей і онуків буде навічно, як і його справа, його життя у серці усієї України. Його слова звучать для наших поколінь як заклик, здушивши в собі глибокий біль усі до нової великої праці. Саме про нього наш наступний сюжет. Саме в селі Килечин 17 березня 1874 року народився Августин Волошин – просвітник, філолог, громадський діяч, священник. У 1938 році – прем'єр-міністр Карпатської України, а з 1939 року – президент. Народився Августин Волошин у родині греко-католицького священника. У Килечин Іван Волошин переїхав з Великих Лучок. І саме тут своє дитинство провів майбутній герой України. На жаль, будинок, де він народився і де проживав, не зберігся. Нема і світлин, де б він був зображений. Говорять, що вірники побудували Буліфару, але ми не маємо ніяких світлин, не маємо ніяких спогадів про цю стару фару, яка стояла на цьому місці. Це сучасна фара, де проживає наш
православний священник. Однак свідчення того, що в Киличині проживали волошини, є. На старому кладовищі залишилось не так багато доглянутих могил, але одна з поміжних виділяється і помітна здалеку. В цьому місті колись була дерев'яна церква. Як бачимо, до наших днів збереглася лише дзвіниця. А у церкві, до речі, мав свій прихід і служив батько Августина Волошина Іван Волошин. Символічно, що саме тут він і похований. Ця церква дерев'яна згоріла. Є дві версії причини. Одна версія така, що селяни нашого села мішали вівці, і всі пішли на мішання, нікого не залишилося в селі. Друга версія, що в сусідньому селі був храм церкви, і протесія Киличинська пішла якраз туди. Ну і видно, вуглинка впала, чи свічки, чи з кадильниці. Греко-католицький священник богослужіння проводив українською мовою, і є інформація, що саме завдяки батькові Августин і сформував свої проукраїнські погляди. Чи орієнтувався він відразу на незалежну Карпатську Україну, невідомо. Тим не менше, саме з його іменем її асоціюють. Український народ в Карпатській Україні не є гостем на цій землі. Заселює він цю землю більше як 1300 років. Дух їх поживав і нас тут, найменших і найслабших. Та дав нам стільки творчої сили і почуття національної єдності, що ми довели дня 12 лютого цього року перед цілим світом доказати, що є гідні й достойні вчленитися в сім'ю великих свобідних народів та бути беззастереженими господарями своєї прадідної землі. Трагічні події 1939-го по сьогодні викликають чимало дискусій в істориків. Тим не менше, Августин Волошин в результаті опинився у Празі, а потім у тюрмі в Росії, де й загинув. Невідомо ні місце його поховання, ні час смерті. В центрі села є меморіал, присвячений Августину Волошину. Дань пам'яті нашому земляку. Я думаю, що і не потрібно таких величних пам'ятників. Просто прийти, подивитися на обличчя Августина Волошина і подумати про свій рід, про свою історію. Ми свідомо не зачіпаємо період боїв на Красному полі, адже є чимало негативної інформації щодо цієї безсумнівно цікавої особистості. Однак історики, які по декілька років працюють над його життєписом, по сьогодні не можуть дати однозначну оцінку його діяльності. Тож час покаже. Майже половина українців хочуть до Європи. Ставлення жителів України до питання вступу України до ЄС протягом останнього року лишається незмінним. Як і рік тому, у лютому 2017 року за вступ України до ЄС були готові проголосувати близько половини жителів України. Про це йдеться у результатах соцопитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. За результатами опитування, якби референдум з питання, чи вступати Україні до Європейського Союзу, проводився у лютому 2017 року, 49% жителів України проголосували б за вступ України до ЄС, 28% – проти, і решта, 23% – не визначилися або не брали б участі у голосуванні. Попри деякі сумніви, частка тих, хто готовий проголосувати за вступ України до Європейського Союзу, лишається близько 50%. У 2016 році на роботу Держекоінспекції з державного бюджету було виділено 150 мільйонів 500 тисяч гривень. Про це йдеться у публічному звіті Держекоінспекції за минулий рік. Відомство освоїло 148 мільйонів 500 тисяч гривень, що становило 98,7% від запланованих видатків. При цьому більша частина з цих коштів була витрачена на оплату праці – 110 мільйонів гривень. Відрядження працівників Держекоінспекції українцям торік обійшлося у 732 тисячі гривень. У той час, як на дослідження, розробку та окремі заходи розвитку з реалізації державних і регіональних програм було витрачено всього 20 тисяч гривень. Цього року робота Держекоінспекції українцям обійдеться у 242 мільйони 500 тисяч гривень, що на 61% більше, ніж у минулому році. «Укрзалізниця» відхрестилася від перевезень через лінію блокади Донбасу. Про це повідомили в Департаменті інформаційної політики та зв'язків з громадськістю «Укрзалізниці». Там заявили, що будь-яке відновлення залізничного сполучення з тимчасово непідконтрольною територією можливе виключно після прийняття рішення на найвищому державному рівні. Раніше ЗМІ повідомляли про пересування вагонів «Укрзалізниці» через блокаду після затримання активістів. Як повідомлялося, поліція
поліція вже допитала і відпустила усіх 45 затриманих. За словами голови Служби безпеки України Василя Грицака, ні про який розгін учасників блокади торгівлі на Донбасі не йдеться, а затримані були озброєні люди. Нагадаємо, на Донбасі триває блокада вугілля, в якій беруть активну участь кілька народних депутатів України. За фактом блокування залізничних колій в Луганській області прокуратура відкрила кримінальне провадження. У свою чергу, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що не дозволить через блокаду влаштувати боротьбу з українським народом. Прем'єр нагадав, що люди ризикували життям, щоб відновити роботу підприємств в Авдіївці. Щонайменше 160 тисяч пенсіонерів, які живуть на непідконтрольних українському уряду територіях, не отримують пенсії з листопада 2014 року. Про це повідомила голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Фіона Фрейзер. Вона висловила сподівання, що доповідь моніторингової місії ООН з прав людини спонукає уряд України забезпечити доступ до соціальних виплат кожній особі, яка живе на непідконтрольних законній владі територіях. В обласному центрі засідала колегія з представників районних та міських управлінь соціального захисту населення. Мета зібрання – підбити підсумки роботи відомства у минулому році та окреслити пріоритетні плани на поточний рік. Чого вдалося зробити Закарпатському департаменту соціального захисту населення та в яких напрямках потрібно ще доопрацювати, знають мої колеги. Щорічна планова колегія обласного департаменту соціального захисту населення зібрала в одному залі керівників майже всіх районних та міських відомств. На порядку денному звіт про діяльність департаменту в минулому році. Сьогодні ми підводимо підсумки роботи Департаменту соціального захисту населення та наших підвідомчих установ за 2016 рік. Ми будемо обговорювати питання всіх напрямків діяльності наголошуючи увагу на самі пріоритетні. А серед пріоритетів роботи соціальний захист населення у минулому році назвав забезпечення прав та виплат учасникам АТО, Чорнобильської катастрофи та всім тим громадянам, у яких є право на отримання соціальної допомоги. Іншим, не менш важливим порядком роботи, який з кожним роком стає все більш актуальним, стало також забезпечення субсидій на житлово-комунальні послуги. З підвищенням ціни тарифів на житлово-комунальні послуги особливо важливим було завдання виконання цієї програми – забезпечити призначення субсидій на опалювальний період за новими тарифами. І з цими завданнями абсолютно впоралися наші районні управління, виконали показник, доведений Міністерством соціальної політики, на 108%. Загалом за минулий рік отримати житлові субсидії змогли 246 тисяч закарпатських домогосподарств. Кількість сімей, які отримали субсидії в порівнянні із 2015 роком, суттєво збільшилась. Допомагати ж у розбудові європейських соціальних стандартів вже декілька останніх років відомству намагаються іноземні неурядові організації. Початком моєї роботи в Україні стали відвідини на Івано-Франківщині інтернатного закладу для дітей-інвалідів. Те, що я там побачив, шокувало мене. Умови проживання в закладі не відповідали нормам. Тому саме там для мене розпочалась активна робота, метою якої стало покращення умов та якості послуг для дітей з інвалідністю. Що стосується 2017 року, то органи соціального захисту населення продовжують активну роботу із надання соціальних послуг. Також відомство бере під свій контроль забезпечення оздоровлення дітей пільгових категорій громадян, яке до цього часу знаходилося у відомстві управління молоді та спорту. Для цього з обласного бюджету вже виділено більше 3,5 мільйонів гривень. 13 березня на території Ужгородського лісового господарства трапився нещасний випадок. Дерево смертельно травмувало 44-річного жителя села Циганівці. Працівниками лісової охорони оглянуто місце нещасного випадку. Виявлено незаконно заготовлені вітрувальні та вітроломні дерева породи бук у кількості 5 штук, про що складено акт огляду місця вчинення правопорушення лісового законодавства. У лісовому господарстві повідомили, що потерпілий не був працівником Ужгородського лісового господарства та вказівки із відповідного дозволу на проведення рубки і розчищення не отримував. Матеріали розслідування нещасного випадку знаходяться у відділі Нацполіції.
Керівник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева залишається на своїй посаді. Про це повідомив начальник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков у відповідь на звернення активістів та журналістів за підсумками конфлікту, який розгорівся між закарпатськими патрульними та головою ОДА Геннадієм Москалем. Цитую, конфлікт, який виник, я перевіряю, але Юрій Марцинишин продовжить службу на посаді начальника управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Кабінет міністрів України прийняв рішення змінити правила технічного огляду транспортних засобів, передбачивши обов'язкову фото- і відеофіксацію виконавцем процесу перевірки автомобіля. Про це повідомляє урядовий портал. Перед початком фіксації виконавець техогляду зобов'язаний попередити про це замовника. Зазначається, що фотофіксація процесу техогляду проводиться, зокрема, при зовнішньому огляді транспортного засобу, перевірці фар, гримівної системи методом стендалу. Стендових випробовувань з фіксацією загального вигляду транспортного засобу і номерного знака. При цьому на фотографіях обов'язково вказуються час і дата фотофіксації, які повинні відповідати часу і даті видачі протоколу перевірки технічного стану. На Хущині латають ями на дорогах державного значення. Наразі дорожники проводять аварійний ямковий ремонт на автошляху Мукачево-Рогатин. Наша знімальна група застала дорожню техніку за роботою неподалік Сокирниці і дізналася подробиці її маршруту. Тож Вікторія Василинець продовжить. Про плачевний стан закарпатських автошляхів відомо всім. Досі ремонт дорожнього покриття у нашій країні далеко не пріоритетне завдання, і грошей на нього виділяють недостатньо. Про це говорять люди, які працюють у цій сфері. Щоправда, не на камеру. Водії погоджуються з тим, що капітальний ремонт усіх доріг зробити давно пора. Проте сьогодні й латанню ям вони раді. Латаємо на Боронівського переїзду до Сокирниці. Що протяжність? Ну, протяжність тут буде 5 кілометрів. Ну, потім будемо йти до Стеблівки. Там буде 10 кілометрів протяжністю. Робимо аварійний ремонт ямковий. Дорожники стверджують, що технології дотримуються. Та й самому асфальту дають хорошу оцінку. Однак мають і певні клопоти. Все нормально, асфальт хороший, у нас зараз тереси. От одне, що то аварійний ремонт, працюємо без фрези, бо фреза поломана, техніка стара, розлетілося дві шестерні, буде в кінці тижня, тільки з Києва прийдуть. То все мусимо за свій рахунок робити. Ями кіркуються або фрезою, фрезуються, вичищаються і видуваються. І потім смолиться бітумом края і середина. Засмолюється і кладеться гарячий асфальт і крайкується. Стартували роботи на цьому відрізку автомобільної дороги 3 дні тому. До кінця тижня завершать розпочати. Подальший маршрут дорожникам невідомий. Кажуть, будуть кошти на пальне, робота триватиме. Із приходом сезону весняних дощів жителі села Довгий Іршавського району знову затамували подих в очікуванні лиха. На цей раз під загрозою опинилася місцева школа. Після нещодавної реконструкції центральної частини села її почало регулярно підтоплювати. За цими слідами на стінах можна собі уявити, на якому рівні тут стояла вода після чергових дощів. Воді просто нікуди діватися. Справа в тому, що під час нещодавніх ремонтів школи, зокрема, майстри просто забули попіклуватися про водовідведення. І в то, чим мало дожджу, літом заливає спортзал, бо довкола школа вкопана, так не вкопана траншея. Траншею не є, не нич, а щока не є в ріку. А то, що були стіка, та позамулювало, та нічого там не встало. За словами завгоспа, через такі паводки у спортзалі та підсобних приміщеннях руйнуються стіни. Штукатурка, наче губка, вбирає вологу. Та що там казати про сирість, коли вода просто стоїть у класах? Коли робили благоустрій у центрі, як робили центру, там, коротше, видно, не додержалися проєкту. І проєкт неправильно зроблений був. Там не зробили водовідведення. І тепер вода нас топить. І топить у нас, у мене у підвалі знаходиться 1, 2, 3, 4 електрошкафи у воді. І кабеля йдуть водою. Водою йдуть. Те, що стіни руйнуються, не варто і сумніватися. Кладка тут цегляна, і старий розчин перетворюється на простий пісок. До того ж, і ржавіє, і обмотка кабелів високої напруги. Кабелям 40 років, тільки скільки в школі. Ну, а якої їх качество? Де він може лопнути? Коли він може лопнути той кабель і піти напруга по воді?
то вже таке діло. Розтяжимо. Ніхто не може сказати. Він може в будь-який момент лопнути ізоляція і вода сконтактує. Окрім того, що спортзал просто може завалитися, існує тут і інша небезпека для здоров'я дітей. Ця біла речовина на підлозі – ніщо інше, як грибок та пліснява. Навряд чи таке сусідство корисне для дитячого здоров'я. Цілу зиму. От, як зима починається, як утопить, і до весни, коротше, до 1 вересня діти не можуть, тому що там воня поле здуло, все поздувало. Стіни мокрі, розкисають стіни. Це ж небезпечно. Добре, хоч зараз йде потепління, і діти уроки фізкультури можуть проводити на подвір'я. Та все одно проблема сама собою не вирішиться, її треба усувати. Адже безпека дітей – це не та річ, яку слід ігнорувати. Уже вдруге до телеканалу М-студіо звернулася Мар'яна Тацей з однією ж і тією проблемою. Після розлучення вона не отримує аліментів на 3 дітей. Більше того, навіть своє майно не може забрати у колишнього чоловіка. Хоч Феміда і на стороні багатодітної матері, та реально жінка не має засобів до існування і живе за рахунок батьків. Що змінилося за понад 2 роки, розкаже Ірина Ковальчук. Мар'яна Тацей, мати 3 неповнолітніх дітей, після розлучення не отримує аліментів. І навіть своє майно не може забрати, незважаючи на те, що юридично правда на її стороні. Кримінальна справа порушена у міліції, але ніяких змін немає вже більше року. По-друге, в вересні 2016 року було прийнято рішення по розподілу майна, рухомого майна, яке суд присудив у кількості 66 позицій. Ну, мені і, звісно, чоловікові, але майно в листопаді місяці ми з виконавчою службою поїхали до мого колишнього чоловіка забирати майно. Але так вони не віддали майно, там добровільно віддали якісь речі. Після того пообіцяли Василь Петрович, орендаш, начальник виконавчої служби Солевського району, пообіцяв, що після Нового року, після праздників, він особисто буде примусовому порядку виконувати це рішення, але на даний момент ніяких правомірних рішень немає поки. 61 821 гривня – така сума заборгованості по аліментах станом на 4 січня 2017 року. Ось і список майна із вартістю, який присудили пані Мар'яні та виконавчий лист Свалявського районного суду. Майно ми передали вже ще в минулому році. Я не знаю, чого вона звернулася. То, що по рішенню суду було. По аліментах залишається на виконанні, ну, в зв'язку з тим, що в нього немає ніякого відсутнє майно, то надається і довідка та отримує допомогу. Ухилення від сплати аліментів юридично не визнали, оскільки колишній чоловік раз на півроку сплачував аліменти, крім того, офіційно безробітний. Пані Мар'яна каже, родина колишнього чоловіка займається бджолярством, тож гроші має. Він мотивує тим, що він не має роботи. Ми знаємо, що займається промислом, вулики має. І ми звернулися у правоохоронні органи. Тому що я звернувся особисто до міжнародної правозахисної організації, дали роз'яснення, що якщо він не може, з ним батько живе, то тут на підставі закону, що має допомагати утримувати діточок, дід, його батько. З відповідною заявою звернулися до Мукачівської місцевої прокуратури, але вже з претензією до діда. Але віз, як то кажуть, і досі там. Мати так і не отримує аліментів. Нагадаємо, у травні 2015 року знімальна група відвідала родину у селі Тибава. На відміну від меншої та середульшої, старша донька пам'ятає батька. Поки виконавча служба виконує в лапках провадження, заборгованість по аліментах зростає. А утримувати матері 3 доньок все важче і важче, бо життя дорожчає, а діти хворіють. Крім того, старшу доньку ще й треба вчити. Я думаю, що поліція буде по-новому працювати, а бачите, вона так і не працює. І не дивлячись на те, що 3 діточок, вже старша дочка 16 років, ви знаєте, дівчині треба і одягатися, і піти, а він ніякої участі не приймає у вихованні дітей. І навіть не хоче тобі дати, що їй відповідає по закону. Наразі пані Мар'яна за допомогою правозахисника подала заяву про індексацію аліментів. Наступний крок – звертатимуться до міністра юстиції. Змагались за перемогу. В Тячеві відбувся перший міжнародний турнір з хортингу, який присвятили заснуванню цього міста. Поміряти силами сюди приїхали спортсмени з інших областей України та навіть з-за кордону. За боями спостерігали і мої колеги. Показовими виступами спортсменів розпочали міжнародний турнір з хортингу. Учасники змагань, перш ніж розпочати двобої, продемонстрували свої вміння, спритність та силу. При
Приїхали на змагання до Тячева учасники з багатьох областей України, також зі Словаччини. Провести тут турнір такого рівня вирішили вперше, адже на Закарпатті цей національний вид спорту з кожним днем стає все більш популярним. Все більше і більше залучається до співпраці в Українській федерації хордингу окремі клуби, районні, міські, обласні, регіональні федерації. Ми будемо працювати все більше і більше, розробляти наші програми виховної діяльності. Будемо працювати над вдосконаленням спортивних правил і розгалуженням інфраструктури хордингу на території України і всіх держав світу. Міжнародний турнір з хортингу 13-29 присвятили даті заснування Тячева. Саме у 1329 році вперше в літописах згадують про це місто. Таке рейтингове змагання, яке сьогодні проводиться в нашому місті, є підтвердженням того, що хортинг на правильному шляху розвитку. І всі, від кого це буде залежати, будуть робити все для того, щоб цей вид спорту розвивався в місті. Всі види спорту треба розвивати, тому що наші діти самі бачите, де пропадають. Якщо вони обрали спорт, вони вже на правильному шляху і вони є майбутнє нашої країни. Поки одні учасники розминають м'язи, інші вже розпочали двобої. Змагаються спортсмени традиційно у різних вікових та вагових категоріях. Я вже займаюся як 5 років, а чому саме обрала, не знаю, подобається. Виховав в мені честь, силу, бойовий дух. Суперники гідні, буде важко, але подолаємо. Виставляють бали та визначають переможців кожної сутички висококваліфіковані судді, а от уболівальники своїх друзів підтримують вигуками. Змагання цікаві тим стали, що тут додався розділ сутичка. Вони, де сутичка не включає в себе ударну техніку, лише броскову техніку, захвати і заломи. І також буде сути двобой, тобто де будуть використовуватися вже ударна техніка із бросковою технікою. Кращих спортсменів чекали заслужені медалі, а ті, хто цього разу не здобув перемогу, з нетерпінням будуть чекати майбутніх поєдинків. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у часі дивіться про наступне. На повну потужність – європейська якість. У поміч церковникам – автоматичні дзвони. Білосніжна усмішка – здорові зуби. Профілактика захворювань ротової порожнини. Ось такими були події середи. Бажаю вам радісних звісток. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!